Старі труби, покрівлі та під'їзди, що потребують ремонту. Із такими комунальними проблемами запоріжці найчастіше приходять на прийом до міського голови. Цього разу завітали у мерію і мешканці багатоповерхівки по бульвару Центральному, 25. Люди кажуть, у них вийшов з ладу загальнобудинковий бойлер. Тепер у квартирах холодно, а гаряча вода подається з перебоями. Аби вирішити цю проблему, слід замінити старий бойлер. Міський голова, в свою чергу, дав доручення зробити обстеження будинку та замінити бойлер після опалювального сезону. Ці роботи виконують за рахунок міського бюджету. Також за наказом мера людям зроблять перерахунок платіжок за опалення. По окончании отопительного сезона, с учетом технологического процесса, который будет происходить в городских тепловых сетях, у нас, кто у нас, основание, да, еще остается заказчиком, поэтому, да. Предприятию основания приступить к работам по замене бойлера. Деньги на это есть, проект на это есть. И закончить его, я не думаю, что это так долго нужно делать. То есть полностью поменять. Второе. С учетом фактических температур, Александр Сергеевич, которые там есть, имеется в виду то, что люди получают тепло, сделать перерасчет, начиная с начала отопительного сезона.